Доброго дня. Мене чути добре? Так, добре. Так, добре. Дякую. Об 11 розпочнемо. Дякую. Чекаємо. Модератор. Угу. Да. Ага. А ти Романом мені щось назвала. Хорошо? Чи ти Романом тоді назвала? Нет, там в списке Роман еще есть. Еще есть Роман. А у вас видно, кто присутствует? Да. Ну, не зовсім мені ця платформа звична. Більше Teams. Хорошо, всех перечисляется. Ну, Вот это наш этот я бачу, разработчик. я бачу. він підписаний. Мгм. Да нас всех перечисляют. Зачем? А тебе так взагалі описую, як ти виглядаєш. Фотообус складає. Так, я написав, під ГЗК присутній в особі заступника генерального директора з охорони праці, промислової та екологічної безпеки Шевченка Олександра Володимировича. І оце ж як воно, нік там, да? Чи як це слово? А ну, хто мовить, як воно називається це слово? Нік? Чи пошта, да? Да, вот на прошлом. Ну, це не пошта, це скоріше, я так підписую. Но он уже придет от вас, и все увидят, что Мгм. Шевченко АВ написал. Та група спеціалістів комбінату. Печать. Що то там за печаль? Да, девчонки мне пишут, кто присутний на располкоме. Нікольникової немає? Эдуард Горевой, Николай Николаевич Щелкин. 57 минут. Амбросова и нет. Так, учасники, я тобі демонструю. Значить, у нас є Шевченко, департамент, Руслан Буренко і Роман Корпач. Поки. Але ж вони приєднаються в будь-який момент. Угу. Оце цей Буренко, да? Директор компанії. Угу. Так, це він. А що, я мікрофон не вимкнув? Не-а. А раньше сказать нельзя было? А дійсно, що можна було ще попередити. Я, чесно кажучи, не слуховувався до початку. Ну, будемо знайомі. А напишіть, будь ласка, в чаті, хто буде представляти плановану діяльність, посаду і фамілію, ім'я по батькові, щоб я занесла ці дані до протоколу, поки є час. Я вже написав. Нет. Представляет Буренко. Як Хто нам буде? це підкажіть, будь ласка. Хто буде представляти, хто буде доповідати зазначеної діяльності, напишіть посаду і ім'я та фамілію по батькові. Доповідь буде від керівника підрядної організації Руслан Буренко. Напишіть, будь ласка, в чаті, щоб залишилося. Так, щоб залишилось для зручності заповнення протоколу. Дякую. А я про підприємство вже написав. Шевченко Олександр. Бачу, дякую. Група колег зі мною. Як нам до вас звертатись? Підкажіть, будь ласка. Мене звати Ольга Валентинівна. Зараз розпочну це слухання через хвилину. Я обов'язково представлюсь. Так, а я не бачу, а чат? Де у нас чат в Zoom? Вибачте. Знизу. Знизу. Це доска повідомлень, да? Дошка. В Доски мене сообщень. відображається як чат.
Як чат? У мене не відображається зараз. Ага, бачу, є. Так, 11:00, тож можемо, я вважаю, розпочинати. Нікого не чекаємо, так? Ну, Тоді підприємство на місці. Тоді розпочинаємо. Доброго дня усім. Я Лемех Ольга Валентинівна, представник Департаменту екології та природних ресурсів Дніпропетровської обласної державної адміністрації. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує проводити. На виконання вимог цього закону державний орган забезпечує організацію і проведення громадських слухань щодо планованої діяльності в процесі оцінки впливу на довкілля. З 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Прикінцеві та перехідні положення Закону України про оцінку впливу на довкілля, який врегульовує питання проведення громадських слухань на період дії воєнного стану, а саме громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, при що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадські обговорення. Сьогодні метою нашого слухання є обговорення планованої діяльності акціонерного товариства «Південний гірничо-збагачувальний комбінат», яка полягає в новому будівництві вакуумно-насосної станції для потреб виробництва на земельній ділянці з місцем розташування Дніпропетровська область, місто Кривий Ріг, Інгулецький район. 8 травня 2024 року суб'єктом господарювання розпочата процедура оцінки впливу на довкілля через єдиний реєстр. Ним подано повідомлення про плановану діяльність, яка полягає в оцінці впливу на довкілля. Повідомлення про плановану діяльність розташовано в громадських містах, а саме дошка оголошень приміщення Інгулецької району у місті Кривий Ріг Ради за адресою площадь Гірницької Слави, 1, місто Кривий Ріг. Дошка оголошень приміщенні Палацу культури за адресою площадь Гриницької Слави, 2, місто Кривий Ріг. Дошка оголошень на зупинці громадського транспорту Інгулецького райвиконкому у місті Кривий Ріг. Дошка оголошень на зупинці громадського транспорту Центр адміністративних послуг виконавчого виконкому міськради на проспекті Металургів, міста Кривий Ріг. У приміщенні Криворізької районної державної адміністрації за адресою вулиця Кобилянського, 152, міста Кривий Ріг та дошка оголошень на зупинці громадського транспорту вулиця Переяслівська у місті Кривий Ріг. 7.08 у єдиному реєстрі було розміщено звіт, який безпосередньо оцінює вплив на довкілля, оцінює вплив діяльності підприємства на довкілля. Реєстраційний номер справи у реєстрі 7798. Оголошення про початок громадського обговорення звіту з ОВД розміщено в приміщеннях. Дошка оголошень в приміщенні Інгулецької районної в місті Кривий Ріг Ради за адресою площадь Гриницької Слави, 1, місто Кривий Ріг. Дошка оголошень в приміщенні Палацу культури за адресою площадь Гриницької Слави, 2, місто Кривий Ріг. Дошка оголошень на зупинці громадського транспорту Інгулецький райвиконком у місті Кривий Ріг. Дошка оголошень на зупинці громадського транспорту Центр адміністративних послуг виконкому міськради, проспект Металургів, міста Кривий Ріг. І у приміщенні Криворізької районної державної адміністрації за адресою вулиця Кобилянського, 152, міста Кривий Ріг, і дошка оголошень на зупинці громадського транспорту Переяслівська у місті Кривий Ріг. Тривалість громадського обговорення становить 25 робочих днів. 10 вересня закінчується термін громадського обговорення по зазначеної планованої діяльності. Тож ми сьогодні проводимо громадські слухання. Я оголошую регламент нашої роботи. Вступне слово головуючого до 3 хвилин. На доповідь суб'єкта господарювання до 15 хвилин. Потім йде обговорення у форматі питання-відповідь, на що виділяється до 5 хвилин. На підбиття підсумків до 5 хвилин.
Я є головуючий громадських слухань, одразу інформую, що під час засідання здійснюється відеозйомка. Крім того, враховуючи те, що слухання проводяться в режимі відеоконференції, прошу всіх зареєструватись для відповідної реєстрації. У разі оголошення повітряної тривоги слухання призупиняються та будуть продовжені після її закінчення. Звертаюсь до представників громадськості. Ви можете висловлювати будь-які зауваження та пропозиції представнику замовника щодо планованої діяльності, як під час слухань, так і в чаті Zoom. І що представник замовника зможе вам відповісти, ви отримуєте відповідь одразу. Якщо ні, він має право надати вам відповідь у письмовому вигляді на адресу, яку ви залишите в чаті Zoom протягом 5 днів. Отже, відповідно до порядку денного, я передаю слово представнику замовника для представлення своєї діяльності. Дякую, будь ласка. Доброго дня, Боренко Руслан Сергійович, директор ТОВ компанії «Вентека», представник розробника звіту ЗВД планованої діяльності. Планованої діяльності Південної ГЗК з нового будівництва вакуумно-насосної станції для потреб виробництва на земельній ділянці з місцем розташування Дніпропетровська область, місто Кривий Ріг, Новолинський район. Планована діяльність полягає в будівництві вакуумно-насосної станції, яка призначена для забезпечення планових показників вологи продукту, що випускається родозбагачувальною фабрикою номер 2 і є частиною технологічної лінії родозбагачувального виробництва. Будівництво планується здійснювати безпосередньо на території збагачувальної фабрики в межах основного промайданчику підприємства. Найближче до об'єкту планованої діяльності житлові забудови знаходяться на відстані близько 1000 метрів у північно-східному напрямку по вулиці Алма-Атинська та на відстані біля 1100 метрів у північно-західному напрямку по вулиці Наливайка. Найближчим поверхневим водним об'єктом є річка Інгулець, відстань до якої становить близько 850 метрів на північний захід. Розмір санітарно-захисної зони основного промайданчику встановлено відповідно до державних санітарних правил планування та забудови населених пунктів та підтверджено висновком Державної санітарної первічної експертизи від 27 травня 2022 року. Згідно з даними документами, для основного промайданчику встановлено санітарно-захисну зону розміром 300 метрів від крайніх основних джерел води. В межах санітарно-захисної зони житлові забудови, зони відпочинку, навчальні, спортивні, лікувальні та інші прирівняні до них об'єкти відсутні. Оскільки провадження планованої діяльності здійснюватиметься в умовах діючого виробництва без додаткового відведення земель, то територіальна альтернатива не розглядалася. Основним завданням планованої діяльності є створення в системі вакуумпроводу технологічних секцій збагачувальної фабрики номер 2 стабільного розрідження, що необхідно для забезпечення безперебійної роботи дискових вакуум-фільтрів, які призначені для фільтрації кінцевого продукту збагачення, а саме концентрату. Вакуумнасосна станція являтиме собою дві групи вакуумнасосів типу ВВМ-2-300 по 5 одиниці кожній групі. Кожен вакуумнасос планується оснастити ресивером. Дренажні стоки ресиверів надходитимуть у дренажні канали станції та відводитимуться в загальнофабричну систему дренажних стоків. Збірні вакуумні колектори обох груп вакуумнасосів будуть об'єднані з вакуумпроводом збагачувальної фабрики номер 2. Забезпечення роботи вакуумнасосної станції технічною водою в кількості 420 метрів кубічних на годину передбачено з існуючого загальнозаводського водоводу, що є частиною системи замкнутого оборотного водопостачання підприємства, яка дозволяє використовувати освітлену воду на технологічні потреби. З метою очищення технічної води, що подається на вакуум-насоси, на кожну групу насосів планується встановити систему фільтрації, яка складається з гідроциклону та автоматичної дискової фільтрації. Відведення відпрацьованої водоповітряної суміші буде здійснюватися в ЗУВ, обладнаний 2 насосами. Далі вода перекачуватиметься в існуючу систему технічного водопостачання фабрики. Для забезпечення монтажу обладнання та трубопроводів і подальшого їх обслуговування передбачається встановлення мостового крану. Для експлуатації обладнання будуть облаштовані площадки обслуговування. Також планується приміщення операторної машиніста вакуумних установок. Істотних змін мікроклімату і клімату під час проведення будівельних робіт та здійснення планованої діяльності не відбудеться.
Основними джерелами впливу на атмосферне повітря під час будівельних робіт будуть викиди забруднюючих речовин від двигунів будівельної техніки при перевантаженні сипких матеріалів від зварювальних, різальних, паяльних, металообробних та фарбувальних робіт. Обсяги викидів за період будівництва складатимуть біля 10,9 тонн. За результатами розрахунку розсіювання, максимальні приземні концентрації забруднюючих речовин, визначені в розрахункових точках на межі житлової забудови санітарно-захисної зони, на період будівельних робіт не перевищуватимуть санітарно-гігієнічні нормативи. При експлуатації планованого об'єкту утворення нових джерел викидів не передбачається. Вплив на атмосферу повітря відсутній. В період будівництва будуть утворюватися виробничі та побутові відходи, прогнозні обсяги утворення яких становлять біля 170 тонн, в тому числі 2,5 тонни відходів згідно з національним переліком класифікуються як небезпечні. Решта, більша частина, не є небезпечними. Для розміщення даних відходів додаткові земельні площі не потрібні. Відходи передаватимуться підприємствам, що мають відповідні дозвільні документи. Необхідно зазначити, що всі будівельні роботи будуть проводитися із залученням підрядних організацій, які будуть використовувати власні будівельні машини і транспортні засоби. Обслуговування спецтехніки та управління відходами, які утворюватимуться при її обслуговуванні, входить в зону відповідальності будівельної підрядної організації. В результаті експлуатації вакуумно-насосної станції утворюватимуться матеріали фільтрувальні відпрацьовані. Також додатково збільшиться обсяг утворення побутових відходів. Відповідно до національного переліку відходів, дані відходи не є небезпечними. Їх прогнозні обсяги утворення становлять 324 кг на рік. Побутові відходи будуть передаватися для розміщення на полігоні ТПВ, а матеріали фільтрувальні відпрацьовані передаватися на видалення згідно з відповідним договором. У період будівельних робіт передбачається влаштування тимчасового водопостачання для забезпечення побутових та технологічних потреб. Забір технічної та питної води буде здійснюватися від існуючих мереж водопостачання корпусу збагачення. Обсяг використання води в період будівництва незначний і знаходиться в межах лімітів витрати води збагачувальної фабрики. В період експлуатації вакуумно-насосної станції планується використання систем побутового водопостачання та каналізації. Підвод питної води буде здійснюватися від існуючої мережі питного водопостачання збагачувальної фабрики, а каналізаційні стоки скидатимуться в існуючі каналізаційні колодязь підприємств. Технічна вода для роботи вакуум-насосів буде подаватися з існуючого загальнозаводського водоводу, а відпрацьована вода перекачуватиметься в існуючі системи технічного водопостачання збагачувальної фабрики. Отже, при роботі планованої вакуум-насосної станції буде здійснюватися оборотне водопостачання повністю замкнутої автономній схемі. В період будівельних робіт та при експлуатації планованого об'єкту скидання забруднених стічних вод у поверхневі води, водні об'єкти та їх надходження в підземні водоносні горизонти не передбачається. На території промайданчика планованого будівництва ґрунтово-рослинний шар відсутній. При проведенні будівельних робіт можливо забруднення ґрунтів відходами виробництва або у разі витоку палива та мастил від транспорту і спецтехніки. Також передбачається вторинний вплив на ґрунти прилеглої території, обумовлений викидами забруднюючих речовин у період будівництва, внаслідок їх випадіння з атмосфери та осідання на ґрунт. Результати аналізу проб ґрунту прилеглої території показують, що показники вмісту важких металів знаходяться на рівні фонових показників та не перевищують встановлені нормативи. При виконанні будівельних робіт передбачається низка заходів для запобігання забруднення ґрунтів. В ході експлуатації об'єкта планованої діяльності вплив на ґрунти залишиться на існуючому рівні. Основними джерелами шуму в період будівництва є робота двигунів транспорту, спецтехніки та обладнання. Рівні шуму на межі санітарно-захисної зони та найближчої житлової забудови будуть знаходитися в межах допустимих значень і не перевищуватимуть 4,4 дБ. При експлуатації вакуумно-насосної станції джерелами шуму буде насосне обладнання. Аналіз результатів розрахунків рівня шуму на межі санітарно-захисної зони та житлової забудови показує, що шумові характеристики знаходитимуться в межах від 12,4 до 23,9 дБ та не перевищуватимуть встановлені норми. Вібраційний вплив від будівельної техніки та технологічного устаткування не пошириться за межі робочих місць.
Територія проведення планованої діяльності розташована в промисловій зоні міста та являє собою повністю урбанізований ландшафт. Вирубування зелених насаджень не передбачається. Негативний вплив на стан рослинного та тваринного світу найближчих природних локацій, а також на об'єкти природно-заповідного фонду та екологічної мережі не очікується. Планована діяльність не призведе до істотних змін існуючого рівня забруднення навколишнього середовища, отже, погіршення здоров'я та умов життєдіяльності місцевого населення не очікується. Для забезпечення нормативного стану навколишнього природного середовища підприємством передбачено комплекс організаційних та технічних заходів. На основі здійснених оцінок впливу визначено фактори, що матимуть вплив на навколишнє середовище. Це шумове навантаження при експлуатації обладнання та збільшення обсягу утворення відходів. Інші чинники впливу на довкілля оцінено як мінімальні або вплив від них не передбачається. Визначені фактори обумовлюють програму моніторингу, що полягає в контролі шумового навантаження на межі санітарно-захисної зони та житлової забудови, а також облік відходів та їх своєчасну передачу на утилізацію або розміщення. При дотриманні прийнятих проєктних рішень та реалізації запланованих природоохоронних заходів планована діяльність не призведе до негативного впливу на здоров'я людей та погіршення екологічної обстановки прилеглої території. Експлуатація об'єкту планованої діяльності буде здійснюватися з неухильним дотриманням норм законодавства України. Відповідальність за взяті зобов'язання з реалізації планованої діяльності згідно з нормами і правилами охорони навколишнього природного середовища та вимогами екологічної безпеки на всіх етапах діяльності бере на себе акціонерне товариство «Південний ГЗК». Дякую за увагу. Дякую. Звертаюся до представників громадськості. Чи є у когось запитання щодо зазначеної планованої діяльності? Будь ласка, представтесь. Добрий день, мене звати Устименко Антон, я член громадської спілки «Екологічна рада Криворіжжя». У мене запитання в зв'язку з тим, що у нас спостерігається вже другий рік відключення електроенергії, чи є якісь безперебійники або альтернативне живлення для вакуумно-насосних станцій на період аварійних відключень, тому що аварійні відключення є, як ми знаємо, збудником аварійних ситуацій на підприємствах, можливих пожеж і так далі. Для того, щоб запобігти це, чи будуть встановлені якісь альтернативи для того, щоб запобігти цим ситуаціям? Дякую за запитання. Чи готовий представник підприємства відповісти одразу? Оля Володимирівна, у нас присутній головний енергетик Андрій Валерійович. Йому слово, будь ласка. Доброго дня, колеги. Дивіться, по питанню по порядку. Живлення об'єкта здійснюється по двом водам окремо, що живиться від центральної підстанції ГПП-2 по лініям 150 і далі вже по 6 кВт і далі на 4. В разі відключення електроенергії обладнання, що буде зупинено, скид води проходить зумфи, які самоточною каналізацією сходять до аварійної ємності, тобто затоплення самого обладнання не буде. По другому питанню щодо стабілізації, так в частині обладнання для підтримки нормальної стабільної роботи будуть включені окремі стабілізатори для нормалізації режиму роботи схем живлення оперативних ланцюгів. Там 220 вольт, 24 вольт. Я тільки добавлю, що підтоплення неможливе не відносно обладнання, не відносно території. Добре, дякую. Дякую. Чи є якісь запитання стосовно зазначеної планованої діяльності? Так, запитання я більш не бачу. Тож, зазначене питання і відповідь буде внесене до протоколу громадських слухань. Отже, пропоную підбивати підсумки. На слухання з'явилось 5 осіб. Ми почули запитання щодо зазначеної планованої діяльності. Все буде в протоколі громадських слухань, все буде зафіксовано. Протокол буде опублікований зі звітом про громадські слухання у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відеозапис буде викладений на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів облдержадміністрації. Все буде у відкритому доступі. Отже, ми закриваємо громадські слухання щодо планованої діяльності акціонерного товариства
Південний гірничо-збагачувальний комбінат, яка полягає в новому будівництві вакуумно-насосної станції для потреб виробництва на земельній ділянці з місцем розташування Дніпропетровська область, місто Кривий Ріг, Інгулецький район. Усім дякую за увагу. Дякую всім. Також всім дякую, безпечного, гарного дня. Навзаєм, безпечного, Ага. спокійного дня. Дякую. До побачення. Да. До Побачення. побачення.